Добрий вечір, дорогі українці. Хочу коротко прозвітувати за сьогоднішній день за пророблену роботу і за врятованих людей. Сьогодні, 13 березня 2022 року, працювало 14 гуманітарних коридорів. З них спрацювали лише 9. Київська область. Врятовано 3950 людей. Місто Бородянка. З третьої спроби відкриття коридору вдалося врятувати 600 людей і довести до міста Житомир. Село Перемога Баришівської ОТГ. Шляхом дуже напружених перемовин сьогодні вдалося визволити тисячі людей. Окупант не дотримувався вранці своїх взятих на себе зобов'язань і змушував людей повертатися до бомбосховищ і до підвалів, звідки вони вийшли з надією поїхати з дітей. Небезпечного місця. Село Велика Димирка. Евакуйовано 375 людей, 198 з яких діти. Місто Буча 600 людей. Села Димирівської ОТГ. 1000 людей, якщо ми говоримо загалом, евакуювали. Луганська область врятовано 1600 людей. Місто Лисичанськ евакуйовано 400 людей, місто Рубіжне 350. Місто Северодонецьк 600, місто Кремінна 250 людей. Сьогодні поїхали, щоб мати більш безпечне місце для життя. Всього сьогодні з-під постійних обстрілів нам вдалося вивезти більше 5 550 людей. Разом з тим, через порушення з боку Збройних сил Російської Федерації досягнутих домовленостей не спрацювали гуманітарні коридори на для п'яти населених пунктів. Місто Маріуполь. Місто цілий день піддавалося сьогодні обстрілам і бомбардуванням з авіації, а гуманітарний вантаж залишився заблокованим у місті Бердянськ на пів шляху до окупованого міста. Колона вантажівок з гуманітарним вантажем та автобусами для евакуації для міста Маріуполя, яка 12 березня 2022 року виїхала з міста Запоріжжя за маршрутом у супроводі церковнослужителів та була змушена залишитися на нічліг у підконтрольному російським збройним силам місті Бердянськ. Сьогодні, через обстріли, тотальні обстріли і тотальне порушення зобов'язань не просунулася за маршрутом і залишається у місті Бердянськ. Ми поновимо спробу доїхати прорватися до рідного нам Маріуполя уже завтра вранці. Для міст Попасна щастя та селища Гірське евакуація не вдалася через постійні обстріли з боку окупантів, місто Пологи Запорізької області. Коридор був заблокований через постійні обстріли. Я хочу сказати про людей, які залишаються. Незаконно залишаються у полоні окупантів. Залишається в примусовому полоні Мелітопольський міський голова Іван Фьодоров. Також досі невідома доля Дніпрорудинського міського голови Євгена Матвієва, якого окупанти викрали сьогодні зранку. Залишається у полоні рятувальник, який був заявлений як супроводжуючий колони. І мав дозвіл на перебування саме там, де його схопили окупанти Олексій Данченко, і ми вкотре вимагаємо звільнити незаконно утримуваних осіб. Хочу завершити на приємній і дуже важливій, як я вважаю, ноті. Хочу подякувати нашим енергетикам, для яких ми зробили коридор по лінії ЧАЕС Лісова. Три дні тривали ремонтні роботи. Наші енергетики з Укренерго та енергоатому, ризикуючи власним життям та здоров'ям, змогли відвернути ризик можливої ядерної катастрофи, яка загрожувала всій Європі. Пану Сергію Шикерявому і його команді, великий низький Уклін. Ви герої, ми пишаємось вами. Знову звертаюся до наших міжнародних партнерів МАГАТЕ, ООН, ОБСЄ, Єврокомісія і всі решта. Ви повинні захистити ядерні об'єкти. Зараз вкрай важливо змусити російського окупанта залишити Український АЕС та встановити 30-кілометрову демілітаризовану зону навколо ядерної енергетики. А ми, а ми робимо ще один крок до перемоги. Пишаємось нашою країною, об'єднуємось, гуртуємось. Все буде Україна!